Велопатруль поліції затримав 34-річного підприємця із підозрілим порошком. Копи патрулювали Аркадію, коли побачили чоловіка, що при появі правоохоронців спробував позбутися якогось пакунку. Під час огляду у нього знайшли та вилучили 45 згортків, попередньо з наркотичною речовиною. Якщо експертиза підтвердить, що знахідка наркотики, то чоловіку загрожує штраф, виправні роботи або в'язниця.